Всіх бучачан вітаю з прийдешнім Новим Роком і всім бажаю, щоб здійснювалися ваші мрії, бо це найголовне. Коли будуть здійснюватися ваші мрії, тоді людина буде щаслива. А щастя – це найголовне в житті людини. Дякую за увагу. Вітаємо дорогих жителів нашого міста з прийдешнім Новим Роком. Бажаємо, щоб наступний Новий Рік був кращий від цього, щоб всі розуміли, що вони є невід'ємною частиною нашого міста і приносили кожен свою лепту у розвиток нашого чудового Бучача. З прийдешнім Новим Роком та Різдвом Христовим! Вітаю всіх бучачан з Новим Роком і Різдвом Христовим! Дорогі мої бучачани, навіть не з Києва, а з рідного Бучача, тому що як не крутий рідний Бучач, то й рідний. Вітаю вас з Новим Роком, з Різдвом. Бажаю вам мирного неба над головою і щоб в ваших домівках, в ваших сім'ях завжди панувало тепло і добробут. Ну і, власне, щоб в кишеньках трошечки дзеленчало, тому що мишка має принести в такому маленькому мішечку. Так, хочу всіх бучачан привітати з наступаючим Новим Роком, Різдвом Христовим, побажати саме основне миру, щастя, добра, Божого благословення всім нам, бучачанам, нашим родинам, всій Україні. Ну і гарної зими, колядки, щасливого Різдва. Ваш бучачанин Микола. Дорогі бучачани, вітаємо з Новим Роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам в цьому Новому році щастя, здоров'я і всього найкращого. З Новим Роком! Дорогі бучачани, вітаю вас з Новим Роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам всього найкращого, Боже благословінь, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Дякую навзаєм. Всіх бучачан хочу привітати з цим радісним святом, з Новим Роком, з Різдвом Христовим. Побажати в Новому році благополуччя, достатку, миру в родинах, щоб все було добре. Жінці привіт і всім, кого знаю. Ну і щастя і добра. Доброго дня, бучачани, вітаємо вас з прийдешнім Новим Роком, Різдвом Христовим. Бажаємо вам всім щастя, здоров'я, великого натхнення, міцних нервів, витримати те, що вам Бог дасть витримати. І щоб закінчилась війна. Всіх з Новим Роком і Різдвом Христовим. Веселих всім свят, смачної куті, веселих колядок, всього-всього доброго. Щоб не було в нас війни, зате п'ємо. Будьте здорові! З Новим Роком! З Новим Роком! З Новим Роком та Різдвом Христовим! Щиро вітаю всіх з Новим Роком та Різдвом Христовим! Вітаю всіх бучачан з наступаючим Новим Роком! Вітаю всіх своїх рідних, близьких! Бажаю всього найкращого, а головне – змін в Новому році! Дякую! Вітаємо усіх жителів та гостів міста! З Новим Роком! Та Різдвом Христовим! Ура! З Новим Роком та Різдвом Христовим!